добрій традиції ми робимо перевірку перед відправкою. І прокачуємо за праймер. Поки не появиться тут бензин в праймері. Все, з'явився бензин. З таким от чином. Ось так. До речі, бачите, праймера Walbro. Шланги хороші, карбюратори Walbro. Заводська класна пиль. Тоді все, смикаємо до першого хлопочка. Після хлопочку засовуємо тягу підсоса.